чи в Чернівцях люблять свято Івана Купала? Да, дівчата люблять, я знаю, хлопчаки люблять. Думаю, ще більше певне. Так, це ж можна все. Все собі дозволити можна. Так. Ну що, зараз зробимо таку репетицію наступного Івана Купала. Я думаю, нам простять вищі сили це. Вони вже мені мікрофон підключили, я думаю, що нічого страшного не буде. Івана Купала. Старовинна автентична пісня.